Зараз покажу, як це гореспа правильно підсвічувати, якщо не буде ніхто упарювати. ЛТ-шок у нас немає. Я за ЛТ-шку, це добре. Оцей цей сектор, який я зараз показую, туди і їду. Я камеру заберу. О, якщо в тому кущі нікого немає, це взагалі ідеал. Взагалі можна впасти без засвіта. Їжджаю. Засвічую і назад. Вони лампу половилися. Вони знають, в принципі, що я тут. Ну, не вони, а конкретно цивой. Ще раз. І назад, для того, щоб він мені блайнда не кинув. От в тому кущі, воно в тому кущі, нікого немає, це добре. Якби там було, мені не можна було влівіше брати, тільки по кущах. Все, я його підсвітив і назад. Боюся блайнда. О, він кинув блайнд. Знову тепер його треба оновляти. Оновити треба його. Ага, я не оновлю, бо там він вже за кущом одним і другим. Тих я по... Засвітив всю гору, засвітив. О. Тут важливо не стояти в цьому кущі, а якраз і від'їжджати, коли ти бачиш, що по тобі можуть кинути блайнда. Засвітив, від'їхав, і старатися знову його оновити, щоб він лампу не ловив кожного разу. А щоб він не знав, що він в перманенті, в перманентному світі. Знову начебто був блайнд по мені. Зараз він знову має кинути. О, гора. Гору вони самі собі світять. О, знову був блайнд. Знову блайнд. І міг би попасти, якби я не від'їхав. О, тут важливо дуже від'їжджати. Не треба стояти. Нема сенсу ніякого стояти в цьому кущі. Треба рухатись. Бо отримати лишніх два... Просто так, блайнда, а потім може зарішати в кінці бою. Краще потім вже в самому кінці віддати ці хп. Вже там буде рахунок, коли буде ситуація дозволяти. А тут не можна втрачати хп. О, тепер я Вікерса вже засвітив. Ну, у них... Взвод перший, начебто, сильні гравці, але вони не розігруючі. Це дві БТ-шки, вони стоячі. Це якби були вони СТ-шки, то вони, може, мене б запушили, мене б відігнали. А так, як тут нема таких, які би взводом мене б це випушили, то мені тут, я себе відчуваю, як... О, знову засвітив 120-й. 122-й, треба чекати мені. Зараз знову мені може кинути блайнд. Бо мені зараз треба від'їжджати. Зараз від'їжджати. Зараз кине мені. Так, да, кинув. Цей бій просто ідеальний. Ідеальний для того респа. Для цього респа. О, знову кинув блайнд. Тут я не побачив, що мені треба від'їхати. Міг би отримати лишніх 400 мінус. Так, гору зараз б'ють. І я зараз буду переміщатися. Все, він вже йому набридло тут стояти. Зараз він ще кинеть разочок. Давай, кидай. Кидай. Єсть, кинув. Прям по мені міг попасти.
Все, і тепер я його тримаю до кінця сама. Може йому хтось дасть. Два рази промах, третій раз дали на 260. Нормально. Навіть якби дали на 150, теж нормально. Все, тепер я міняю позицію ближче сюди. Тут може бути вікер сіє за рентгеню. Або він, здається, вже поїхав. Дивлюся, чи там у лісі нікого нема тут рядом біля мене. Задом їду і швидко назад. Що якщо лампу зловлю, швидко можу передом поїхати. На поломки звіряюсь. Чи на поломки вони реагують і чи кидають? На поломки вони не реагують. Ні арта, ні. Ну, мабуть, читерів немає. Тепер я обнаружен противник. Постою. Трошки постою і зараз буду через свою кущу. О, зараз в опоцентрі. Через свою кущ. Я зараз буду чекати на лампу. І буду потрошки під'їжджати. Всі стоять, вся моя команда чекає тільки мене. Ніхто не хоче їхати, бо вони зразу вже помруть. О, я знайшов 30-го. Зараз постараюсь вистрілити і побачити, чи я засвітився. Один єсть! Не засвітився. Значить, їх тут близько немає. Хіба що за цією дорожкою. За цією дорогою може. Так, я чекаю на лампу. Може когось пересвітю через. Ну, просто пересвітю в лісі. І зараз тут буде таймінг. Поїхала машина, я його засвітив. Добре, що його зупинили. І він мене не пересвітив. Я в полі стояв, а він. А він в лісі, я його пересвітив, бо в мене командірка є. Так, Удиса я засвітив. Дивно, що він на рогах, мабуть, не пересвітив мене. Ну, в мене малошумка, командірка і оптика. Так, тут я не стріляю, поки не треба, я вже на АСІС працюю. Зразу вам спойлерну, за весь бій я ні разу не засвітився. Це ідеальний асіст. Ідеальний і для команди, і для мене. Лопаються як. Уже два фрага! Я висвітив і навіть не від'їжджав. Вбив і не світився. У мене КД. Не мій, Федя мій. Асіст. Все. 15-4, ні разу не засвітився, команда виграла за, ну, 10 хвилин. Дякую, все.